Кримінальна Америка. Шестеро людей загинули внаслідок перестрілки в американському штаті Нью-Джерсі. Справжня бійня розгорнулася, коли поліція спробувала затримати двох підозрюваних. Подробиці у сюжеті. Стрілянина сколихнула Джерсі-Сіті напередодні по обіді. Двоє зловмисників припаркували викрадений фургон біля супермаркету кошерних товарів поблизу школи та синагоги. Вийшли з рушницями з машини і прицільно відкрили вогонь по крамниці. Перешкодити їм намагалися двоє поліцейських, які патрулювали неподалік. Зловмисники забарикадувалися в магазині і почали відстрілюватися. Поліція оточила будівлю. Місто відразу направили додаткові підрозділи правоохоронців і бійців спецпідрозділів. Район перекрили. Усі школи в Джерсі зачинили. Зловмисники стріляли в кожного перехожого. Перестрілка тривала 4 години. Кульових поранень зазнали двоє офіцерів поліції. Один з них помер, другому влучили в плече. Ще двом офіцерам надають медичну допомогу через незначні травми. Усередині будівлі ще є жертви. Хочу сказати, що місцева поліція впоралася феноменально. Сьогодні у них був надзвичайно складний день. Окрім поліцейського, загинуло троє цивільних. Вони були в крамниці. Усередині мертвими знайшли і обох зловмисників. Це чоловік і жінка. Ще троє людей поранені. Триває розслідування і поки що жодних ознак, що скоєне було терактом, немає. Але ми перевіряємо цю версію. Згодом в поліції уточнили, напад не був терактом. Але чому зловмисники атакували саме цю крамницю – невідомо. Їхні особи не розкривають. Свої співчуття загиблим висловив у твіттері президент США Дональд Трамп. Щорічно в Америці від вогнепальних поранень гине кілька десятків тисяч людей. Минулого тижня стрілянина сталася на військово-морській базі у Флориді. Троє людей загинуло. Вогонь відкрив 21-річний офіцер із Саудівської Аравії, який відбував трирічне навчання у США. Після цього Пентагон на невизначений термін зупинив цю програму для всіх саудівських військовиків. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер.